Добрий день. Ми прийшли по гриби з Дімою. Діма захотів по гриби піти. Ріже, дивіться. І от. Так ти ж там уже відрізав. А це що? Та то маленький, треба було його не трогати. Ось є ще десь. Ось сюди деякі. Ну да, дивіться. Оце у нас поход пішов, Даді. О! Білі. Да, хороші, да? Дивіться. Папа, це хороші? Та це хтось вирвав, мене викинув, бач. Погані? Ну, він уже, мене, не знаю, можна покласти. Ось сюди, дивись. Дім. Дивіться, які. Ага. Нам скільки яйців поставлять? Нам і тобі, да? Що? Нам тобі. Що? Поставлять лайки, да? Лайки? О! Не знаю, може поставлять. О, давай. Які? Білі. Бабця, білі. Ага, лежи. Тут буде. Який ти гриб знайшов, Дім? О, який. Здоровий, да? Угу. Це я носу. Да. Ух. Папа нічого не знаходить, да? Да. Ось ще один, де. Дивіться. Ну, а десь скільки їх тут. А ти пройшов, один здоровий знайшов, да? І це я носив. Ну так. Да. Як ти там казав, на лайки заслуговує, так? Да? Так. Да. Та травичку ж надо. Ну ладно. А ну акуратно дивись, може ще йди. Діма худо гриби збирає, а папа нічого не знайшов, да? Добирай. Добирай, да? Добирай. Короче, ми трошки нас збирали, тікаємо додому, бо у нас ось такий пакетик. Холодно. Ще чуть осталось. Чуть-чуть осталось. Ну все, Діма, ще дивись. Вот які. У нас тут у нас. Во, які у нас ростуть. Ага, ти щось дуже його не підрізав. Короче, будемо тікати додому, бо холодно, да, Дім? Холодно і кліщів дуже багато. От там по бур'янах, де йдеш, так кліщів капець повно. Будемо йти додому, в хаті топить дадім. Ось теж хтось вирізав, бач? Хто? Хтось вирізав, чи це ми вирізали?